Пляжний сезон на Закарпатті формально розпочався 15 травня. З цього дня на водоймах почали чергувати водолази ДСНС. Щоправда, рятувальники обслуговують лише паспортизовані місця для купання. Такі є в Берегівському, Виноградівському, Хуському і Тячівському районах. Біля обласного центру легальні місця для відпочинку на воді ще можуть з'явитися. Так виходить, що немає, в нас взагалі немає поки що зони відпочинку. Ну, буде в Жгородському районі Оріховіця, що виходили на підприємця, який держить озеро, облаштовує його, він згодний. Проблемний дуже – це Геївський кар'єр, там вже було утоплення цього року, мужчина утонув. Стихійне таке місце відпочинку людей. Жалко, що не є ніякого впливу, якоїсь інспекції, щоб там чи закрити його, чи облаштувати вже, щоб була зона відпочинку нормальна. Спочатку пляжного сезону в області втопилася одна людина – житель Тячівського району. А загалом з початку року потонули вже 17 людей, двоє з них – діти. За інформацією ДСНС, торік кількість жертв була втричі меншою. Відтак рятувальники просять відпочивати обережніше. Не вживати алкоголь, не купатися в незнайомих містах, не стрибати з моста, не стрибати, не купатися взагалі в незнайомих містах, не заходити у водичку вище грудей. Особливо батькам наглядати за своїми дітьми. Водолаз Омелян Курта розповідає, найбільше ризикують діти та нетверезі люди. Додаткова небезпека виникає, коли вони намагаються врятувати інших. Я особисто витягував двох дітей. 11-12 років купалися в річці, куча народу, куча людей. Ну, всі думали, що діти граються. Оказується, один тонув, 10-річний, 11-річний пішов йому на допомогу. Не можна. Не можна ніколи, якщо ти не уверений у своїх силах, що ти можеш допомогти людині. Ліпше може навіть і не підходити, тому що случай буде трагічний для обох. Тим, кому вже доведеться рятувати людину, яка тоне, водолаз радять передусім підпливати ззаду, аби не дати себе обхопити і витягувати на човен чи берег. Відкачувати воду з легень врятованого всупереч загальним уявленням не потрібно. Реанімаційні заходи включають тільки штучне дихання і непрямий масаж серця. Головне, якщо робити штучний масаж серця, ніколи... Головне, клієнтові не поламати ребра. Ні, ніколи на полусогнутих руках не треба робити. Руки мають бути почти прямі. Ну, це так для загального, як кажуть, того. 25-30. Навчитися способом порятунку на воді не буде зайвим. Професійних водолазів на Закарпатті лише восьмеро, тобто навіть для паспортизованих водойм їх вистачає заледве.